До війни Наталія Кудлюк відшивала тюлі та штори і мала свою майстерню у Вільшанці, що на Кіровоградщині. У перші дні війни волонтери попросили жінку пошити розгрузки. З того моменту вона шиє військову амуніцію. Аби навчитися кроїти, їздила на консультації у сусідню область. Я поїхала в Первомайськ, там є у нас також швейна фабрика, яка згодилася нам допомогти з лекалами. Потім дівчата також з Вільшанки, які більш розуміють в лекалах і в цих всіх. Тому що я самоучка, я не дуже розуміюся в цьому, вони все допомогли зібрати. В перший день, сперву, це, мабуть, десь в перших числах було, вже 4-го числа ми вже зробили лекало. 5-го ми його самі зібрали, воно у нас, він, до речі, перший висить такий собі. І потім ми почали шити розгрузки. Втім, обладнання кравчині швидко зламалось, бо не призначене для цупких тканин. Тож жінка вимушена була закупити нове. Для цього 10-річна донька Наталії віддала їй $2000 з власних заощаджень. У результаті волонтерка облаштувала майстерню на базі місцевого центру дитячої творчості. Щодня тут працює 10 майстрів. Серед них професійні кравчині, вчителі та місцеві жителі. До пошиття військової амуніції долучаються навіть школярі. Сюди я прийшов спочатку на плетіння сіток. Десь уже місяця 2-3 я ходжу сюди на плетіння сіток. Це мене Наталія Миколаївна запросила, каже, пішли, спробуй шити. Я всього геть нещодавно. Ось розгрузочний карман такий. Оце я зараз таким займаюся. Складно? Ні. Головне розібратися. Тепер у цеху виготовляють кармани, аптечки, розгрузки, плитоноски, панами та інший одяг для захисників. Освоїли навіть пошиття рюкзаків для військових. Обув, карімат. Обов'язково каремат їхній, спальний мішок, це чіпляється все під оці резинки. Також тут у нас є функція для бутилки з водою. На своїх виробах пишуть захисникам послання. Захисну молитву, щоб їх Бог оберігав, і ангел-охоронець завжди був з ними. Наталія Кудлюк каже, за 4 місяці плідної роботи в майстерні створили тисячі виробів. Все це завдяки підтримці громади та рідних. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.